ви дивитесь підсумки, аналізуємо події тижня, що минає. 1200 військових на спільних тренуваннях в Яворові. На полігон з'їхалися бійці з Європи та Америки. Серед них і представники НАТО. Міжнародні навчання Rapid Trading стартували. Приїхало 15 країн-учасників. Львів для військових закупить мобільні розбірні блокпости. Їх виготовили львівські підприємці. Батальйон Львів уже замовив 8 таких блокпостів. Вони обіцяють захищати наші з вами інтереси – комбати, олігархи, журналісти, колишні і невідомі особи у списках політичних партій. Парламентські вибори в Україні – це своєрідний калейдоскоп облич до того ще й нових. Ми їх всіх знаємо, ми їх чи не щодня бачимо, але навіть не сподівалися, що вони можуть піти на вибори. Понад 500 військових іноземців на Львівщині. На Яворівському полігоні відбувалися міжнародні військові навчання Rapid Trident 2014. Цьогорічні навчання не мали стосунку до антитерористичної операції на сході України. Проте 15 країн-учасниць відпрацьовували бойове злагодження. Це напад на базовий табір. Тут працює московий центр контингенту «Штаб». Чужинців помітили військові на постах. У стані готовності – резервний підрозділ. Завдання – оточити ворога і знищити. Це не справжня війна, а багатонаціональні українсько-американські навчання. Тут миротворці з 15 країн світу. У нас є різні традиції, як проводити воєнні операції, але важливо те, що ми на таких навчаннях обмінюємось досвідом. Військові навчання проходять у формі інсценувань, тобто програються певні військові ситуації. Ось, наприклад, зараз на цих американських військових буде нападати терорист-смертник з вибухівкою. Поки американці борються з мінами, інша рота отримала завдання обшукати цей будинок. Цей обстріл має спровокувати вогонь у відповідь з будинку. Тоді терористи, які тут переховуються, здадуть свої позиції. Тут все за чітким регламентом. У нас є кожна своя позиція, правильно? У нас є там рельєф і місцевості, вони нас прикривають. І відповідно кожен має свій сектор. Наші хлопці прикривають військових з Молдови, які зачищають будинок. Це нова для наших хлопців натівська тактика. У нас була взвод брав будинок, одне відділення брало будинок, два відділення відцепляли, а тут поділено аж на 4 групи, які відцепляють, ставлять КПП, відцепляють повністю будинок, а друга група займає позиції, прочистить будинок. Присвідчуємось в словах Олександра, коли бачимо ще й блокпости. Це охорона території зовні, нею займаються поляки. Я тут спостерігаю за будь-яким рухом на дорозі, і жодна особа без нашого відома не пройде на територію. Роти з різних країн мають працювати максимально злагоджено, однак є певні бар'єри. Найбільша перепона – мова. Ми користуємось англійською, але декому її треба підтягнути. Однак абревіатуру АТО тут розуміють на всіх мовах. Військові експерти запевняють, хоч навчання відбуваються щороку, війна на Сході їм додала певного політичного відтінку. Це свідчення того, що ми все ж таки маємо підтримку з боку цього потужного військово-політичного блоку. І це меседж Росії, що, в принципі, подальша ескалація може бути досить негативною і в військовому плані для Росії. І дійсно, на прес-конференції про Росію як про велику і спільну загрозу говорить командування сухопутних військ НАТО. 75 років тому Росія захопила Україну і досі перебуває на цій території. Тому ми повинні бути готовими до актів агресії. І ці навчання ми готові і будемо проводити. Американці підтримують українців і будуть з ними протистояти агресії. Тому що, як чітко сказав президент Обама, зараз збереження миру і безпеки є на відповідальності кожної людини. А поки нам обіцяють підтримку і натівський досвід, за обідом хлопці зі Штатів зізнались, чекають підтримки і від українських військових. Адже після гарячого Донбасу в нашої армії є чого повчитись. Мені дуже цікаво порівняти наш досвід і українців у цей час. На американсько-українських навчаннях перебували четверо військових із зони АТО. Христина Шевченко, Олексій Шелковий. Підсумки тижня. Дозор майже готовий. На Львівському бронетанковому заводі активно монтують бронетранспортер «Дозор-Б», який планують відправити на передову для допомоги українським військовим. Однак не можуть завершити роботи через брак деталей і матеріалу. Познайомтесь, цей велетень – унікальний легкий БТР, призначений для доїзду у гарячі точки. Для фронтовиків на Донбасі «Дозор-Б» був би незамінним транспортом. Сталь витримує снайперські кулі і навіть кулемет.
ефективний захист броньовий. То 12 мм, боковина 10 і дніще 6. Зроблено спеціальний профіль, бачите, воно округле, для збереження життів членів екіпажа при підриві на фугасі. У салоні вміщається 20 десантників, а розганяється машина до 120 км на годину. Сталь у дозора маріупольська, щоправда, уже закінчується. Це наші запаси, ще маріупольські, якщо не помиляюсь, маріупольський завод колись робив спецсталь, тому ми зробили перший варіант з такої спецсталі української, а в майбутньому, думаємо, з за кордону брати. Тож уже зараз ведуть переговори з іноземцями. Є і затримка з отриманням силового агрегата, який купують у Німеччині. Виготовляємо в кооперації з деякими іншими країнами, тобто силовий агрегат ми купуємо за кордоном. Отут є невеличка затримка. Сподіваємося, що ми за тиждень її вирішимо, і до кінця місяця хотілося б завершити виготовлення першого зразка. Тому у міській раді вирішили розпочати переговори з німецьким консулом про сприяння українцям. Двигуни до цієї машини, вони виробляються у Німеччині, а німецька фірма-постачальник, вона з якихось технічних чи яких-небудь інших там бюрократичних причин не може пришвидшити чи надати дозволу на вивезення цих двигунів. На заводі обіцяють, якщо налагодять питання з іноземцями, дозор поїде до наших вояків уже через місяць. У майбутньому ж завод планує продавати цю техніку іноземцям. Закінчиться війна нашою перемогою, то цей взірець бронетранспортера «Дозор» буде мати дуже велику популярність на ринку озброєнь взагалі в світі. Бронетранспортер буде конкурентно спроможним на ринку і дешевшим за іноземні аналоги. Маючи усі матеріали, за місяць можуть виготовляти близько 5 таких бронетранспортерів. Арсен Данилюк, Христина Шевченко, Юрій Задвірний. Підсумки тижня. Мішки – це вчорашній день. Надсучасні укріплення в зону АТО передадуть львів'яни. На одному із львівських підприємств за американським зразком зробили переїзні блокпости. Тут їх вже встигли оцінити вояки, які повернулися з АТО. Ось так виглядає стандартний блокпост наших в зоні АТО. Це мішки, ящики і все, що годиться для того, щоб туди насипати пісок. Та конструкція з лантухів справа тривала. Наноситись треба, та й захист хиткий. А от у Львові поміскували і придумали нове укріплення. Ось воно виходить. Компактне, давайте його покладемо. Такого, що наші солдати не бачили. На перший погляд, цей блокпост не більший за палатку. А розкладаєш цілий конструктор лего. Сюди насипають пісок і глину. Цей комплект рядовий, якщо його поставити буквою «П», заключити всередині, може стояти палатка. Чому він зроблений 1,40 м? Зручно стріляти. І прикриває, навіть якщо йде бомбардування, воно прикриває від осколків. Та й це ще не все. Ось це є епіцентр блокпосту, ДОТ, так звана вогнева точка. Тут найбільший захист для наших військових. І цілитимуться вони у ворогів ось із таких віконечок. Ще через отвори можна добре оглядати територію. В бункері буде не так страшно. Конструкція забезпечує досить пристойний захист від стрілецької зброї. І зверху так само є захист від осколків. Блокпост простягатиметься на 200 метрів. Сергій, який щойно приїхав з зони АТО, вже оцінив розробку. Головна перевага, що блокпост можна легко зібрати і переносити з місця на місце. І це не шкодить обороні. Він витримує попадання там стрілецької зброї, навіть стрілецької зброї, скажімо, крупного калібру. Тобто, я думаю, що 12,7 воно би витримало. От. Також воно захищає від вибухів гранатометних пострілів. От, тобто, якщо тут поставити техніку, вона буде більш-менш захищена, при цьому вона зможе вести вогонь. Однак людськими руками заповнити конструкцію буде тяжко. Якщо в якійсь адміністрації попросити трактор, то цю конструкцію дуже швидко можна наповнити. І дивлячись на те, що там на місці земля, вона така, як глина в основному, і засипати її туди, якщо ще попаде вода, це буде як моноліт. Батальйон «Львів» уже замовив 8 таких блокпостів у фірми-розробника. Планують приймати замовлення із інших регіонів. Міська влада обіцяє допомогти профінансувати замовлення. Ми знайдемо фінансування і можливості. Тому що якщо це дасть можливість врятувати життя, то ціна взагалі не дебатується. Такі блокпости використовували війська НАТО на Ближньому Сході. У Львові першу ластівку фірма-розробник зробила повністю за свій кошт. Христина Шевченко, Олексій Шелковий. Підсумки тижня.
Вони йдуть на вибори. Списки кандидатів, які лобіюватимуть в парламенті наші з вами інтереси, вже створені. Серед них на перших місцях військові, журналісти і громадські діячі. Втім, без Старої гвардії знову не обійшлося. Про нові імена і нові партії – далі у сюжеті. Парламентські вибори в Україні – це своєрідний калейдоскоп облич до того ще й нових. Ми їх всіх знаємо, ми їх чи не щодня бачимо, але навіть не сподівалися, що вони можуть піти на вибори. Наприклад, перша в списку партії «Батьківщини» є Надія Савченко. Льотчиця, борець, політв'язень, але це все, що ми про неї знаємо. А таких у Юлії Тимошенко людей є чимало. Партія Ляшка нічим не відрізняється від інших. Він вирішив у своїй першій десятці провести двох військових, двох селебритіс і трьох досі невідомих нікому людей. І ці всі люди у партійних списках перших десяток – це не запит української громади, а технологія, переконують політологи. Всі розуміють, що є цей запит і хочуть на нього реагувати, тому що технологія – відтак технологія цих нових облич, людей, прізвищ яких ми не знаємо, або прізвищ, які знаємо, тому що вони є відомі громадські активісти, більш чи менш відомі, більш чи менш журналісти. Ще одна технологія – цифрова. Цього разу на виборах лідери партій поступаються місцем у списку. Політологи вважають, будучи в першій десятці і подолавши 5-відсотковий бар'єр, вони таки потраплять у парламент все одно. Дякую, друзі, за підтримку. Але ви знаєте, у мене є пропозиція. Я хочу запропонувати свій другий номер людині, яка надихає Україну своїм героїзмом, своєю незламністю. Справжньому патріоту України Тетяні Чернивол. Чужі серед своїх. Саме так політологи називають журналістів, які потрапили у партійні списки. Констатують, вони або прогнуться під систему, або покинуть парламент. Я думаю, що помилка політичних партій і блоків, які в свої списки носять прізвище відомих журналістів. Я свій час брав участь в виборчій кампанії по Городоцькому округу, бачив, які сприймають люди журналістів. Вони не вважають, що журналісти можуть змінити це суспільство. Втім, фахівці кажуть, дивитися треба в корінь, адже за першими і невідомими іменами ховається стара і непродуктивна гвардія. Тому, аби щось змінити, політологи пропонують, аби у парламент пройшло більше партій. Моя притримуюсь позиції, що зараз на цих виборах, оскільки виборчий закон не змінений, і моє уявлення про виборчий закон заключається в тому, що бар'єр не потрібен взагалі. І тому що цей бар'єр – це теж олігархічна така хитрість для того, щоб не пустити певні партії, бідні партії. Нові партії в парламент. Серед нових партій на вибори йде Самопоміч, тому у парламенті з'явиться чимало львів'ян. Серед них є IT-технолог Олексій Скрипник. Досі ані політик, ані депутат. Тож свято вірить, що важкий тягар політикуму йому під силу. Вже знає, чим займатиметься. Найпростіше – це те, що я досить давно вже займаюся, це електронне врядування. Так? Тут треба просто навести порядок, так? І не робити декілька тунелів під Ла-Манш. Це перше, друге – там нема системності. Тобто треба просто великі компанії пропонували варіант розв'язку, треба сісти, взяти і зробити. Головний лікар Львівської психіатричної лікарні Олександр Фільц також вперше йде на вибори в списку партії «Громадська позиція». Її обрав, розповідає психіатр, перш за все через її лідера. Я хочу спробувати цю кампанію заради мистецтва, розуміння того, як відбувається політичний процес, але в значно ширшому контексті, ніж так якби локально вибори парламенту. Так, я хочу зрозуміти, як відбувається політичний контекст в Україні глибше. Втім, прогнози політтехнологів не дуже втішні. Вони стверджують, що обраний в жовтні парламент перехідний і пророкують йому не більше півтора року існування. Ірина Папірник, Ірина Панчишин, Віталій Дорож. Підсумки тижня. І далі у програмі про інші важливі події цього тижня. Довгоочікуваний ремонт в області почали і зразу завершать, бо можуть відлагодити лише частину дороги. На решту бракує грошей. Зрушило з мертвої точки. Найгіршу дорогу в області врешті таки почали лагодити. Мешканці перекрили дорогу, аби там навели лад. Причина – загибель молодої дівчини. Після вечірнього ДТП мешканці Пасічної вимагають встановити на дорозі обмежувачі швидкості. Кава просто неба. Львів'ян вчили готувати ароматний напій на вежі ратуші. Аби приготувати ринкову каву по-львівськи, вам знадобиться всього лише 10 хвилин. А результат вас потішить.
Неможливе можливо. Найгіршу дорогу на Львівщині заповзялися ремонтувати. Йдеться про напрямок до Червонограда. Там же перекрили шматок дороги. Дорожники почали підготовчі роботи. Утім, тішитись автомобілістам зарано, оскільки цьогоріч йдеться про ремонт лише невеликої частини цього шляху. Ось у цьому наметі місцеві активісти вели психологічну атаку на місцевих чиновників упродовж 4 місяців. Увесь цей час свій протест вони висловлювали мирно. Утім, у вересні терпець увірвався. І минулої п'ятниці вони висунули остаточний ультиматум місцевій владі. Понеділок, нема техніки, вівторок ми перекриваємо дорогу. І то жорстко. Крім швидких і пожежних, нікого не будемо пропускати. Ну і самі бачите, що вже пішли зрушення. Дорожню техніку люди зустріли буквально з хлібом та сіллю. На ганку одного із обійств – парковка із спецтехніки. На подвір'ї місцевих мешканців – вагончик, де живуть дорожники з Одеси. Кажуть, готові обігріти та нагодувати робітників, аби тільки ті скоріше дорогу їм зробили. Ми поселили, щоб їм далеко не дорожні працівники. Тут обідаємо, та і так в хаті живуть троє. Активісти фактично взяли процес у свої руки. Самі чатують самого ранку, аби транзитний транспорт не заїздив на ділянку, де тривають підготовчі роботи. Утім, для деяких шоферів вони не указ. Вчора було 3 джипи, прорвалися. Я їх пиняв, вони навіть не ставали. Тобто сильно круті себе роблять. Розумієте, таке відчуття, що для них та дорога не треба. Та все ж більшість водіїв готові до гаку у 6 кілометрів, аби тільки позбутися битого шляху в районі. Я вже згідна їхати у міст, аби їх тільки зробили. Минулого року вже була спроба тих самих дорожників полагодити дорогу, констатує мер Червонограда. Утім, тоді зробили ще гірше. Сподівається, історія не повториться. Верхній шар був зрізаний і асфальтне покриття не було встановлено. В результаті дорога прийшла в ще гірший стан. Головний дорожник області визнає, підрядник узявся за клаптик Червоноградської дороги без передоплати. До наступного року планують відремонтувати 13 кілометрів. На це потрібно понад 20 мільйонів гривень. Заклали тільки 9. Однак поки що Кабмін і того не дає. Фінансування по 169-й постанові не проводиться поки що на сьогоднішній день по Україні взагалі. Ті роботи, які вже провелись, фактично це домовленості нового керівництва «Укравтодору», домовленості нового керівництва служби автомобільних доріг з підрядниками. Поки що в якійсь мірі, в невеликій, вони нам ще вірять. Тож збирати намет червоноградські активісти не поспішають. Кажуть, це такий самий символ, як та йолка на Майдані. Я не знаю, це наша перемога, чи це перемога загальна українська, чи то перемога здорового глузду, але вона є. І не важно, чия вона, чи вона нас, чи вона, кажуть, влади, чи є, але вона є. Є в нас та дорога, почалася. Будемо надіятися, що вона буде. Віталій Кубліков, Віталій Дорош. Підсумки тижня. Через ДТП мешканці Пасічної перекривали дорогу. Люди вимагали встановити обмежувачі руху поблизу пішого переходу, де цього тижня загинула 19-річна дівчина. Певні, якщо зараз не відреагувати, то аварії будуть повторюватися, адже водії не дотримуються правил і часто перевищують швидкість. У вівторок на вулицю мешканців Пасічної вивів трагічний випадок. Люди близько години блокували рух, ходили по зебрі. На цьому ж переході в понеділок загинула 19-річна дівчина. Я йшла, дівчинка бігала, я побачила, що вона зупинилась, машин не було, вона переходить. І за секунду просто... Вчорашнє ДТП мало місце за участю пішохідки 19-річної дівчини і водія мотоцикла 23 років біля 9 вечора в районі в межах пішохідного переходу. Очевидці розповідають, хлопець їхав на великій швидкості, дівчину віднесло на кілька метрів. На цьому місці ще не встигла змитися крові з асфальту. Поблизу знак дозволена швидкість 40 км за годину. Учасники акції скаржаться, водії часто нехтують цим правилом. Тому що тут неможливо зранку перейти дорогу. Тут таке враження, що вони спеціально розганяються і перед переходом набувають швидкості. Також тут ввечері бракує освітлення, тож вимагають встановити обмежувачі руху. Даївці пояснюють, поліцейські тут встановити неможливо. Вулиця вважається магістральною. Втім, ситуацію обіцяють вирішити, а поки що виставили додаткові наряди. В найближчий час будуть встановлені тут, точніше не встановлені, а переставлені активні знаки.
тут вже он, за 200 метрів є пішохідний перехід, на якому який облаштований світлофором. Але там стояв той активний знак. От ті знаки ми просто переставимо сюди, щоб водії звертали увагу на наявний пішохідний перехід. Лачаківська адміністрація під кінець тижня поблизу аварійного перехрестя встановила попереджувальні знаки з підсіткою. На самому ж переході обіцяють нанести шумознижувальні смуги. А в середу дещовище місця події мешканці знову спробували перекрити дорогу, вимагали повернути старий піший перехід. Адже по один бік вулиці будинки, де живе тисяча людей. З іншого – поліклініка, школа, дитсадок, супермаркет і сміттєві баки. Пані Дар'я якраз шукає миті, щоб проскочити поміж машинами. Якщо йдеш до магазину чи в поліклініку, то краще перейти тут, як там. А чому? Для старших людей, що є старші, як я. Щоб перейти дорогу безпечно, треба робити гак. Іти кількадесят метрів до світлофора і ще стільки ж від нього. Під ініціативою «Повернути зебру» зібрали понад півсотні підписів. Від міської ради отримали відповідь. Перехід забрали на час ремонту. Однак машини гасають пасічною вже 2 роки. А замість знаку тут почали ставити металевий паркан, який відділяє дорогу від хідника. Ми підійшли до працівників, нам пояснили, що будуть цей паркан робити аж до світлофору. Але тут також у нас є зупинка. І на протилежній стороні зупинка. Тобто нам забирають і зупинку, і пішохідний перехід. Сьогодні зранку ми знову встаємо, знову прийшли робітники, які знову хотіли нам встановити паркан. А це вже міська комісія з безпеки руху. Саме ці люди визначають, як і де вішати дорожні знаки. Виявляється, рішення уже прийняли кілька засідань тому і підтвердили, у середу переходу не буде, буде паркан. Було прийнято рішення про що? Про облаштування все-таки турнікетної огорожі, тому що є за 70 метрів на вулиці Медової печери пішохідний регулюваний світлофор, де можна спокійно перейти. Втім, до п'ятниці турнікети так і не встановили, а в четвер заступитись за пішоходів вирішили львівські активісти. Аби привернути увагу до переходів та відсутніх знаків, перекрили рух на проспекті Чорновола якраз під час години пік. Втім, щоб не створювати незручностей, лише на 1-2 хвилини. Тож акції майже ніхто не помітив. Вікторія Іваскевич, Арсен Данилюк, Олексій Шелковий, Роман Маленький, Віталій Дорош. Підсумки тижня. Львів – місто парадоксів. Такий проект запрезентував голландський фотограф. Спершу Кейс Ван Райвен видав одноіменну книгу, а тепер і серію фотографій портретів львів'ян. Для виставки своїх світлин обрав незвичне місце – оглядовий майданчик ратуші. На 56 зубцях вежі розвішав фотопортрети колишніх та теперішніх мешканців міста. Поки мешкав в Амстердамі, голландський фотограф Кейс Ван Райвен про Львів нічого не знав. Але коли у справах навідався у наше місто, закохався назавжди. Його вразила історія Львова, а ще більше люди, які її творять. Це і знані, і невідомі львів'яни. Це львів'яни із минулого, такі як відома оперна співачка Соломія Крушельницька. Люди, які віддали життя на Євромайдані. Люди, які не є відомими, але, до прикладу, кермують трамваєм. Цим проектом я хотів приєднати місто, його пейзажі, інфраструктуру із людьми, які тут мешкають. Тому й розвішав свої світлини на фоні реальної панорами міста, яка відкривається із оглядового майданчика ратуші. Одна із героїнь виставки – водій трамвая пані Лідія. З нею Кейс познайомився ще 2 роки тому. Я з ними зустрілася в трамваї, я їм розказувала про історії, про перспективи нашого львівського трамваю, вони зацікавилися. І я попала так, як в їх фотогалерею, дуже мені приємно. Кримчанка Олена також потрапила у фотопроект. Півроку тому вона вимушено переїхала до Львова. Каже, це місто для неї одразу ж стало рідним. Я себе зі чувствую дуже добре. Я себе тут відчуваю дуже добре, спокійно. Європейська архітектура і українська гостинність дуже точно назвали та підібрали. Стилістику точно для міста. З героями інтерактивної виставки можна познайомитися ближче завдяки новітнім технологіям. Кожна світлина має особистий QR-код. Інформація доступна на 2 мовах – українській та англійській. Допомогли втілити цю ідею в життя місцеві айтішники. Інший спосіб, як використовувати цю програму – просто зайти на vilviv.com і ви зможете подивитися, перелистати всіх людей, які тут є. Не обов'язково приходити і сканувати кожну людину. В майбутньому ми плануємо також доробити функцію можливості відео і аудіо прослуховування історії про цю людину.
Також для зручного конекту на оглядовому майданчику встановили вільний інтернет. Організатори кажуть, виставка буде тривати щонайменше рік. Її герої змінюватимуться. Марічка Думич, Віталій Кубліков, Олексій Шелковий. Підсумки тижня. А на оглядовому майданчику ратуші цього тижня було людно. Там не лише пригощали кавою, а за звання найкращого змагалися барісти міста. Для майстер-класу обрали не абияке місце, а оглядовий майданчик ратуші. Тут як на долоні місто, а отже кава буде справді по-львівськи. Професійний кавоман Вадим Грановський розповідає, найкраще брати сорти арабіки і заварювати напій у цільнокатаній джезві. Раджу звернути увагу, чи покрита вона середина, чи харчовим оловом, чи срібом. Вона зроблена з одного листа міді, тут немає швів, тому що коли ви купуєте джезву у нас зі швами, це взагалі індикатор того, що рано чи пізно вона або потече, або буде зламана. Приготувати традиційну каву під пильним керівництвом Вадима беремося ми. Вкидаємо до джезви 3 ложечки дрібно змеленої кави та цукор за смаком. Найкраще брати трустинний. Ви дещо вже вмієте, бачите? Ви знаєте, так, що... треба. Так, просто... так. Власне, так треба, тому що маємо перемішувати каву та цукор. Тепер тримайте чайник, наливаємо повільно водичку, десь на третину. Трохи чекаємо, допоки кава рівномірно змочиться водою, та доливаємо її ще, а потім обережно втрясаємо. Ми маємо позбутися цих повітряних бульбашок. Так. Ставимо у кварцевий пісок, іначе закопуємо джезву. Дома так можна не робити, а просто скористатися газовою чи електричною плитою. Головне – дотримуватися правильної температури. Якісну смачну каву неможливо заварити за хвилину чи за дві. Для того, щоб забрати з меленої кави всі ароматичні масла смачні, треба десь 4-5 хвилин. І підбирайте полум'я, воно досить таким слабке має бути. Коли пінка з карамельної стає шоколадна і підіймається, напій готовий. Спершу каву на піску даю скуштувати оператору. Я люблю більш солодшу каву. Привик, напевно, що до такої, але насправді кава смачна, хоча зараз я відчуваю справжній смак кави і, напевно, до нього просто треба звикнути. Чорний напій від фіналіста чемпіонату світу з варіння кави у джезві львів'янам також до смаку. Спробувала без цукру, зазвичай п'ю з цукром, але ця кава була не перевершена, дуже смачна. Справді смак, властивості дуже смачна. Така, як ви готуєте вдома, чи краще? Ні, насправді відрізняється. Вранці не дуже є час так приготувати каву, але буду пробувати тепер. Чуй на смак, яка, а відчуй, як пахне кава. Аби заварити напій, знадобилося 10 хвилин. Зробити те ж саме вдома можна, якщо мати час, а головне – бажання. Ірина Панчишин, Андрій Полоньов. Підсумки тижня. Максимові Макрусі лише 12. І він не мріє стати космонавтом, програмістом чи бізнесменом. Школяр хоче продовжити династію пожежників. У свої роки він здає спортивні нормативи із швидкістю, як справжні рятівники. Знає наперед, з чого складаються усі машини і як функціонує пожежна система. Про маленького рятівника і недитячу мрію у нашому сюжеті. Звичайний клас у звичайній Дрогобицькій середній школі. Урок української мови і 12-літній Максим ретельно нотує вправи. Він уважний і сором'язливий. І мало хто з однокласників і дрогобичан знає, що переступаючи поріг школи, сором'язливий школяр стає впевненим рятівником. Бути рятівником – це у крові Максима. У родині Макрухів він буде третім пожежником. Це є мій дідусь, він працював в пожежній охороні. Це є начальник райвідділу, тепер він на пенсії. Дідусь був начальником цієї пожежної частини. Тепер тут господар Олег Макруха, батько Максимчика. Саме завдяки цим двом доблесним рятівникам хлопчик мріє стати пожежником. На старт. Увага. Руш! Саме батько тренує Максима, і завдяки його вимогливості хлопець у свої 12 здає спортивні нормативи на рівні з дорослими. Максим, як і справжній рятівник, вміє поводитися із рукавом. Але найцікавіше юному пожежнику – справжні бойові завдання. Коли приходиш додому після роботи і вже трошки змучений, і він мені задає дуже багато питань. Дуже багато питань, і питання задає не просто так, куди, припустимо, виїжджала машина на яку пожежу. А якщо задав питання, куди виїжджала, то зразу там дуже багато йде послідовно ще питань.
як працювали на пожежі, скільки подавали стволів, які були хороші дії, які були дії, може, це. У Максима навіть своя спецформа є, а в пожежній частині він як риба у воді. Тут про все і всіх знає на пам'ять. Зараз ми коло машини, називається АД автодрабина, 30 метрів, вона дістає до 9-го поверху. Вона призначена для того, щоб, наприклад, пожежа на якомусь будинку високому, щоб дістатися, врятувати людей з вікна або з балкону, щоб можна там погасити. У нас були такі виклики, там треба там кота зняти з дерева. Звичайно, всі ці знання у хлопчика не тільки завдяки його цікавості. Дуже багатьом речам його вчать справжні прості рятівники. Запихай рукава сюди, руки запихай сюди, діставай край, краєчок. Бачиш там краєчок? Дістав? Цією професією займається в його сім'ї не одне покоління, там і батько, і батько. Всі прийшли через ту школу, через пожежну охорону, через рятувальну справу. Звичайно, мрія Максима – допомагати на справжніх бойових завданнях. Але зараз хлопчик лише виїздить із частиною на порятунок звірят. В цій професії треба мати дар, мати треба покликання від Бога, тому що це не проста професія. Ірина Папірник, Володимир Квятковський. Підсумки тижня. Таким був тиждень. Дивіться підсумки, аби нічого не пропустити. Миру нам та спокою. Найкращий подарунок – допомога іншим. Керівництво мережі ДС цьогоріч вирішило не влаштовувати святкувань до Дня фармацевта. Адже впевнені, у цей нелегкий час важливіше підтримати наших захисників. І вже зробили чимало для допомоги військовим. Це десь більше як 200 тисяч гривень. Вони складаються. Це ми допомагали батальйону «Донбас», і допомагали військовослужбовим Золочівській частині через волонтерів, і це і каски, і бронежилети, і амуніція прикордонникам, яким допомагали. Також це і медикаменти на військовий шпиталь. І разом з учасниками окремо, вже навіть у нас ішов такий проект, ми допомагали придбати обладнання військовий шпиталь. На початку вересня в мережі аптек ДС встановили спеціальні скриньки, куди кожен охочий може вкинути пожертву для військових, які постраждали у зоні АТО. Зібрані кошти, а на сьогодні це вже понад 16 тисяч гривень, передадуть на ліки та медичне обладнання. Окрім того, в аптеках надають 10% знижку усім, хто купує ліки для поранених. Наші працівники свої зарплати також допомагають, здають, ми звітуємося і перед ними. І також працюють волонтерами. І досить, ну скажімо, у нас було багато задіяно наших працівників. Це і в церкві, в соборі Святого Петра і Павла, в гарнізонному храмі, коли приймали ліки, сортували ліки. Як допомагають людям, змінюють себе і світ на краще, фармацевти розповідають у соціальному звіті. Закликають інші компанії змінювати філософію бізнесу. Прагнути не лише отримувати прибуток, а й приносити користь суспільству.